У Данії дискутують, чи потрібні дітям банківські картки. Батьки певні, так легше контролювати витрати. Психологи вважають, діти надто безвідповідальні, щоб довіряти їм гроші. А ось малечий пластик до вподоби, хоча деякі походи в крамниці нервові. Чому, розповість Роксолана Лісовська. Це Пенні, їй лише 8, утім вона вже має власну банківську картку. Скільки грошей на рахунок поклали батьки, дівчинка перевіряє за допомогою спеціального додатка. Бачите, як усе просто? Я знаю свою суму. Працівники банків розповідають, така система дасть змогу дітям завжди мати при собі кишенькові гроші, а батькам – контролювати витрати. Коли діти кидають гроші до звичайної скарбнички, то не бачать, скільки саме заощадили. А батьки не завжди можуть дати кишенькові гроші, бо часто в них немає готівки. А ось психологи радять батькам лишити малечу у спокої і не обтяжувати своїми забавами. Мовляв, у 8 років діти мають гратися звичайними іграшками, а не грошима. Вони безтурботні і не готові запам'ятовувати коди. Крім того, легко можуть їх комусь і повідомити. Діти взагалі не повинні мати такої картки. До того ж, це відповідальність, а вони ще недостатньо дорослі для такого. Та Пенні з цим не згодна. З карткою, каже, почувається дорослішою. І хоча перед своєю покупкою боялася забути код, згадала і придбала все, що було потрібно. Це дуже просто і круто. В Україні картки для дітей випускають з 2012-го. Отримувати їх можна з 6 років. Роксолана Лісовська, новини на Першому.